Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії для вас працює я, Людмила Савонькіна. Про головні події цього дня дивіться уже за мить. Рівненські підприємці долучилися до всеукраїнської протестної акції. Сьогодні підприємці кількох ринків Рівно о 12-й годині припинили роботу та вивісили таблички «Переоблік влади». Таким чином люди продемонстрували свою незгоду з політикою уряду щодо підприємництва в Україні. А поки усі підприємці України протестують, фахівці наголошують на перевагах нового податкового законодавства. 4 листопада президент України підписав закон про зміни щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Майже місяць його вивчали самі податківці тепер роз'яснюють нові зміни для спрощенців. Податкові новини для підприємців краю принесли наші журналісти. Новий закон для спрощенців, як зазначають податківці нашого краю, має найбільше переваг саме для підприємців малого бізнесу. Жодних змін у цій сфері в Україні не було 12 років, тому прийняті нововведення були вимогою сьогодення. Так, відтепер скасовано обмеження відносити на витрати платника податку на прибуток витрати на придбання товарів у фізичних осіб, платників єдиного податку. Також фізичні особи, платники єдиного податку, можуть реєструватися платниками ПДВ та не поновлювати щороку свідоцтво. Скасовано надбавку у розмірі 50% на кожного найманого працівника. Чи не головними перспективами є збільшення граничного обсягу доходу та зменшення відсоткової ставки єдиного доходу? Граничний обсяг доходу збільшений декілька разів. Я трошки нижче зупинюсь. При цьому, що ставка оподаткування зменшена. Друге, що відмінена заборона віднести на витрати податку на прибуток по придбанню товарів від суб'єктів підприємницької діяльності для юридичних осіб. Те, що, як ви пам'ятаєте, дуже було насторожливо для малого бізнесу, про те, що ті суб'єкти підприємської діяльності, які працювали з юридичними особами, що юридичні особи не мають права відносити собі на витрати по придбанню товарів. Тобто це обмеження є відмінено. Тобто таким чином цей закон зняв цю конфліктну ситуацію. Тож відтепер звичайні підприємці малого бізнесу можуть працювати спокійніше. Ті люди, які працювали на фіксованому податку, тобто на ринку, обсяг передбачався 119 тисяч. Замість 119 тисяч підняли цю планку 150 тисяч. Підприємці, які працювали до 500 тисяч, на сьогоднішній день мільйон обсяг. Якщо працювали при наявності тих оборотів, які я назвав, що до 500 тисяч, до мільйону, ставки, в принципі, не змінились. Тобто рівень, граничний рівень обсягу збільшений, а ставки залишилися навіть ще менше. Що стосується збільшення фіксованої ставки, то у нашому регіоні її у наступному році не підніматимуть, запевнив начальник Головного управління економіки та інвестиційної політики Рівненської облдержадміністрації Ігор Тимошенко. От є від 10 до 100 гривень, наприклад, так для першої групи, і для другої від 20 до 200 гривень. От в цих межах органи місцевого самоврядування встановлюють на своїх сесіях, це або сільська, районна рада, міська рада, яка встановлює в цих межах ставку єдиного податку. В залежності від видів роботи. Наприклад, там умовно візьмемо для якоїсь більш доходної частини, більш доходної діяльності, може й вище стояти, там 100 гривень або 200. Менш така, скажімо, яка приносить менший дохід, може й там 50 встановити, там і саму мінімальну. От що стосується суперечливих моментів, то з останньої редакції зникла норма про надання 50% пільги на сплату єдиного податку для виробників, які реалізують товари власного виробництва, а також можливість фізичним особам-підприємцям платити половину ставки податки на доходи фізичних осіб до 2016 року. Даний закон вступає в свою повну силу з 1 січня 2012-го. Наразі у податкових тривають масово роз'яснювальні роботи, аби у майбутньому спрощенці не понесли збитків через незнання своїх нових прав. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин. На Рівненщині триває міжнародний форум з агрологістики. Сьогодні в рамках форуму було проведено науково-практичну онлайн-конференцію «Органічне землеробство. Проблеми та перспективи. Дебати. Життя з ГМО чи без». Також учасники форуму відвідали культурно-археологічний центр «Пересопниця» в Рівненському районі. Нагадаємо, усі дискусії експертів транслюються у режимі онлайн на спеціально створеному веб-сайті.
Рівненські школярі отримали змогу безкоштовно поглиблювати свої знання з природничо-математичних дисциплін. Учні з 7 по 9 класи можуть відвідувати додаткові уроки з цих предметів. Це стало можливим завдяки спеціальній міській програмі з підвищення якості природничо-математичної освіти. Наш наступний сюжет для батьків, котрі бажають, аби їх дитина краще орієнтувалась у точних дисциплінах. Тема сьогоднішнього нашого з вами заняття буде мед, його властивості і як відрізнити фальсифікований мед від справжнього. Ось так розпочинається додатковий урок з хімії в Рівненському НВК номер 2. Діти вивчають на практиці те, що могло б знадобитись і дорослій людині в повсякденному житті. Подібні заняття тільки з різних природничо-математичних дисциплін проходять впродовж тижня і в інших навчальних закладах. На базі загальноосвітньої школи за числом 18 додаткові заняття з географії, на базі загальноосвітньої школи за числом 27 додаткові заняття з біології, на базі загальноосвітньої школи за числом 22 додаткові заняття з математики, на базі природничо-математичного ліцею «Елітар» додаткові заняття із фізики. І сьогодні ви побували на базі НВК номер 2 навчально-виховного комплексу додаткові заняття з хімії. Нині ж понад 4,5 тисячі учнів вивчають предмети гуманітарного спрямування. І лише 1000 присвячує свій час поглибленому вивченню природничо-математичних дисциплін. У Рівненському управлінні освіти були стурбовані таким станом речей, тому й вирішили діяти практично, заснувавши так звані базові школи. Таке нововведення стало першим кроком до реалізації міської програми з підвищення якості природничо-математичної освіти. Навчальна програма, за якою займаються школярі, є значно ґрунтовніша і ширша від звичайної, та є офіційно затвердженою. Школярі, в свою чергу, не жалкують, що свій позаурочний час проводять з цікавістю та користю. У мене буде олімпіада, і не одна з хімії, і завдяки Алі Сергіївні гарну підготовку отримую. Потім практичні завдання все-таки дуже цікаві. Хочеться знати не тільки там на дошці пишуть формули, і хочеться дізнатися, як воно було насправді, що виходить з цього. Викладають учням складні дисципліни досвідчені вчителі зі стажем. З матеріально-технічною базою, яка так необхідна для практичного засвоєння знань, тут все теж в порядку. Принаймні, так запевняють педагоги. В цьому році хочеться подякувати адміністрації нашого міста, тому що в цьому році вперше ми забезпечені повністю хімічними реактивами, і тому всі досліди є виконувати, і пробірки, і хімічні реактиви, тобто матеріальна база повністю дозволяє нам проводити цікаві досліди для дітей. Нині в загальноосвітніх закладах на вивчення фізики чи хімії шкільна програма передбачає лише одну годину на тиждень. Вчителі з цих предметів наголошують, пізнати точні науки за такий короткий термін просто нереально. В свою чергу діти, що займаються на додаткових уроках в базових школах, розповідають, тепер вони на кілька кроків випереджають своїх однолітків з вивчення природничо-математичних дисциплін. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошевець, випуск новин. А у вихованців Центру ранньої педагогічної реабілітації дітей з особливими потребами Пагінець з'явилася веселка. Відсьогодні в їхньому закладі офіційно запрацювала ще одна група під такою назвою. На святковий концерт з нагоди відкриття з подарунками завітали не лише батьки, а й представники міської влади. Бачила задоволені очі дітлахів і наша Ірина Мороз. В актовому залі Центру для дітей з особливими потребами Пагінець сьогодні людно. На запитання до вихованців, що ж вони святкують, малюки відповідають просто. У нас з'явилися група «Весель». Кількість дітей у закладах такого типу постійно збільшується, розповідають педагоги. Саме тут вони готують малюків до школи, останні тут проходять реабілітацію. Тому новостворені групи – наче рятівне коло для центру «Пагінець». Приємно, що місцеві чиновники не стоять осторонь від потреб цієї категорії громадян. Понад 100 тисяч витрачено на цей ремонт, різні кошти. На щастя, навіть гірші часи, а тим більше зараз спонсори охоче допомагають саме для цього закладу. Дуже важливо, подивіться об'єктивно. Дійсно зроблено, я скажу відверто, що в Швейцарії, що в Польщі, що в Німеччині, рівень не відрізняється. Це дійсно світовий рівень, то, що зроблений ремонт. Отак ми відкрили 14 школ, так ми відкриваємо. Хотілося б так, щоб підняти ту планку, може менше, але робити так, щоб вже було на світовому рівні. Відтак офіційно перерізати червону стрічку у новій групі випала честь саме вихованцям Пагінця. Сучасна сантехніка, комфортабельні меблі та нові іграшки на столі. Дітлахи від побаченого були у захваті. Весь цей час
час їх супроводжував талісман центру «Пагінець» лабрадор Аріс. Педагоги розповідають, цей пес відіграє чи не найпершу роль у навчанні та розвитку малечі. Разом вони виконують спеціальні вправи, проводять багато часу, і результати від такого спілкування просто вражаючі. Тепер Аріс займатиметься з малечою у новій групі. Група розрахована на 12 дітей. Є забезпечені зараз всім. І меблями, управління освіти виділило відповідно кошти, ми придбали меблі, і меблями, і обладнанням. Сьогодні міський голова подарував нам ще подарунки, і книги. Тобто все те, що необхідне є. У нас облаштовані кабінети, логопедичні, реабілітаційні. Зараз ми впроваджуємо нову технологію, це робота по каністерапії, це робота з собачкою, реабілітація дітей. І вона ефективна, і ми все-таки крок за кроком йдемо вперед. В рік на утримання однієї такої дитинки влада виділяє 13 тисяч гривень. Обіцяють не економити й надалі, адже подібні заклади повинні бути на особливому рахунку. Відтак, у новому бюджеті на рік 2012 планується виділити кошти на асфальтування території біля центру, обрізання дерев та створення нових груп. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Наповнення місцевих бюджетів Рівненщини за 11 місяців перевиконано. Про це прозвітували голові облдержадміністрації Василю Бертошу. Скарбниці поповнилися додатковими 15 мільйонами гривень, а в порівнянні з аналогічним періодом минулого року сума надходжень майже на 120 мільйонів гривень більша. За підсумками 11 місяців від податку з доходів фізичних осіб місцеві бюджети отримали додатково 2 мільйони гривень. Більше плану зібрано також плати за землю. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Днями у Рівненському міському центрі творчості учнівської молоді нагородили переможців конкурсу «Дім, що береже планету» на тему «Розділяй відходи, бережи ресурси матінки природи». Про кращі проекти сміттєсортувальних контейнерів та їх авторів розкаже Владислава Стецюк. Про початок конкурсу «Розділяй відходи, бережи ресурси матінки природи» було оголошено місяць тому. З того часу всі бажаючі учні загальноосвітніх закладів Рівного могли розробити та подати свої проекти сміттєсортувальних ємкостей. Переможці визначалися у двох вікових категоріях. До 13 років, у другій – до 18. Подібні конкурси Центр учнівської творчості проводить вже вчетверте. Кількість цьогорічних учасників сягала 4 десятків. Також з'явилось чимало нових облич. Хотілося б відмітити, що багато дітей також нових. І слід зауважити, що ми шукаємо завжди спонсори і намагаємося якось відзначити цих переможців, що цікавить, і щоб діти більш активно приймали участь. Усіх учасників було нагороджено сертифікатами та олівцями, виготовленими із тваринної сировини. За оригінальність троє учасників у якості призу отримали одноденний тур по Рівненщині, а переможців у двох вікових номінаціях було нагороджено цінними подарунками. Так, в старшій групі перемогу здобула Тетяна Самсонюк, а молодший – Вадим Винокур, який продемонстрував нашим журналістам свої проекти контейнерів. Кришка на нього утворює такий склад для бумаги. Сюди можна класти бумагу. Вона займає багато місця в цих контейнерах, її можна класти наверх. І я зробив ще другий вироб, де нажимаєш на цю петельку, і він нахиляється, ця кришка, а сюди кидаєш мусор, і в той бік цей. І тут стаканчики стоять, щоб туди сипали сміття. Сам Вадим був би дуже радий побачити своє творіння в центрі міста. Адже представники місцевої спеціалізованої фірми пообіцяли обрати найкращий проект та розмістити його на Майдані Незалежності. Я думаю, що на весну ми ще окремо сядемо, подивимося, пообираємо всі проекти, які є, виберемо з них саме такі, які більш на все підходять і до нашої концепції, і взагалі, щоб поєднати красоту і простий, звичайний економічний розрахунок. Відповідно, виберемо. Я думаю, що навесну, десь на свята землі, будемо вже презентувати на Майдані Незалежності. Вже четвертий конкурс поспіль «Дім, що береже планету», за словами організаторів, покликаний перш за все виховати у майбутньому поколінні бережливе ставлення до природи. Владислава Стецюк, Леонід Сипатий, випуск новин. Все частіше до Рівного приїздять відомі журналісти із столичних телеканалів, щоб поділитися своїм досвідом. Відтак, цього разу до Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демчака завітала кореспондент програми «Вікна новини» телеканалу СТБ Наталія Соколенко, аби зустрітися із майбутніми колами пера та мікрофона. Що нового вдалося дізнатись студентам-журналістам та яка тема розмови стала ключовою? Дивіться далі.
Наталія Соколенко прийшла працювати на телеканал СТБ у 2002 році. Цьому передувала робота на Інтері. Студентам вона розповідає про вади українського телебачення, відстоювання свободи слова у ЗМІ та про головні, на її думку, якості, якими повинен володіти сучасний журналіст. Своїм досвідом поділилась і студентами МГУ. Журналісти повинні знати, що є дві основні вимоги. Ну, перша, яка є вічною істиною, треба бути чесним, неопередженим, об'єктивним, збалансованим і сміливим, щоб, по-перше, зібрати всю необхідну інформацію, потім ще її обстояти, подати в тому вигляді, як того вимагає журналістська професія, що зараз в Україні дуже нелегко зробити. І друга річ, яка змінилася дуже сильно, я хочу їм розповісти про те, що, ну, вони, певно, це знають, про те, що в світі, в медіа так само відбувається велика цифрова революція. Журналістка вважає, що з часом традиційна журналістика втратить актуальність, адже новітні технології ставлять перед журналістами нові вимоги. За її словами, через років 5-10 інтернет-репортери та блогери витіснять професійних журналістів. І лише якісні фахівці з принциповою позицією матимуть роботу. В інтернеті тут є свої особливості. В інтернеті унікальність журналістської професії дуже звужується через те, що в конкуренцію з журналістами вступають всі прості громадяни, всі користувачі електронних пристроїв, які мають вихід в інтернет. І що тут робити? Треба думати або про іншу професію, або ставати таким цифровим універсальним журналістом чи цифровим універсальним солдатом. Студентка магістратури Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Вікторія Полянчук розповідає, завдяки працівникам університету, які запрошують відомих журналістів до вишу, вона щоразу дізнається безліч корисної інформації. Я багато чого дізналась для себе нового, для майбутньої подальшої моєї роботи вже як в журналістиці. І думаю, що подана інформація буде мною використана, адже журналіст такого рівня, він знає, що розказати і знає, чого навчити нас. Наостанок пані Наталія додала, що у будь-якому випадку основне для журналіста – залишатись некорумпованим, чесним та справедливим, адже слава, яка приходить за гроші, триває недовго. Катерина Монкач, Леонід Ципатий, випуск новин. Ось такі справи. Я бажаю вам гарних вихідних і дякую, що ви лишаєтесь з нами. На все добре. Бережіть себе.